дивитися «Суспільне Черкаси». Підписуйтеся на «Суспільне Черкаси» у соцмережах. Відзначення Дня Соборності, випуск серії «Марок до 70-річчя створення Черкащини» та кінні змагання. Про це говоритимемо протягом наступних 10 хвилин. В студії працює Аліна Бережна, жестова мова Галина Абраменко. З нагоди Дня Соборності України у Черкасах поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України. Містяни, військові та представники влади провели мітинг та вшанували полеглих захисників. Нагадаю, 105 років тому, 22 січня, було проголошено акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. В Україні є громадянське суспільство, і кожен має бути відповідальний. Відповідальний за своє майбутнє, за своє сьогодення. Тому ми тут. Ми повинні знати свою історію. Людина не може бути справжнім українцем без любові до свого рідного краю, до своєї землі. Мабуть, все, заради чого б'ються сьогодні наші воїни, заради чого воюють взагалі сили безпеки і оборони, це саме оце поняття незалежності і соборності нашої держави. Служба безпеки України затримала на Черкащині місцевого жителя, який героїзував російських військових та виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України, розповіла речниця СБУ в області Катерина Друга. Йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Підозрюваному загрожує обмеження волі до 5 років. У публікаціях та репостах із російських пропагандистських пабліків він дискредитував українських захисників та поширював прокремлівські наративи. Департамент освіти Черкаської міськради має вимагати від постачальника зменшення вартості курятини для дитсадків, каже представник громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети» Артур Чемерис. 10 січня департамент уклав угоду із підприємством «Каштан Плюс» на закупівлю курячого філе для дитсадків за ціною 199 гривень, тоді як в інших містах вартість нижча. Чому так сталося, як ситуацію коментують батьки та влада, дізнавалася Тетяна Недбайло. Сьогодні у нас на обід суп гороховий, каша рисова розсипчата і котлетки, і салат. Від 5 ранку трудяться на кухні, аби нагодувати дітей, розповідає кухарка пані Інна. Харчування триразове, збалансоване та, каже, до смаку малачі. Вчора, наприклад, у нас були на вечір вареники з м'ясом, із салатом, кисіль. Щодня меню складає медсестра, розповідає директорка закладу Наталія Литовченко. Асортимент страв відповідає нормам, затвердженим Кабміном. 2 рази в день дітям даються м'ясні страви із курятини, із яловичини, із свинини, із індюшатини, або. Також 3 рази в день – це овочеві страви. 40% вартості харчування, пояснює, відшкодовує міськрада. Інші ж 60% мають оплатити батьки. Торік за один день харчування дитини ясельної групи батьки платили 42 гривні 32 копійки. Садової групи – 56 гривень 82 копійки. За рішенням виконкому міськради, із 1 січня цього року воно здорожчало. Для ясельних груп один день обійдеться у 46 гривень 89 копійок, для садових – у 62 гривні 95 копійок. Приблизно порахували, то відсоток збільшення становить 10,8%. Вартість та якість харчування в дитсадках нині влаштовує, каже пані Юлія. Вона мама 2 діток – дворічної Аліси та 3-річного Міші. І зараз в садочках така почалася тенденція, що дітям дають на вибір дуже багато страв. Натомість, додає, обурена новинами про закупівлю курятини департаментом освіти по ціні 220 гривень за кілограм. Не будемо красти на дорогах, окей, вкрадемо на харчування для дітей. І знаєте, тут таке питання, що начебто діти – то ж святе, хто ж буде виходити і казати, що курятину треба меншої якості там, чи не таку дороговартісну. Торік, 23 грудня, Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради оголосив торги на закупівлю майже 200 тонн різного м'яса для дитсадків.
Пропозицію подало одне підприємство – товариство «Каштан Плюс». За результатом підписаної угоди вартість кілограма курячого філе становила 220 гривень. 10 січня департамент уклав додаткову угоду з постачальником, за якою ціну курятину за кілограм знизили на 21 гривню. Нині вартість становить 199 гривень. На жаль, був лише один учасник і конкуренції не було. Але разом з тим, після того, як процедура відбулася, було підписано угоду на зменшення цієї ціни. З урахуванням того, що це поставка на 53 садочки регулярна щотижнева, то, можливо, ще й будемо оскаржувати далі, але поки що от рівень такий. Така ситуація із закупівлями продуктів для дитсадків традиційна для Черкаської міськради, пояснює представник громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети» Артур Чемерис. Якщо проаналізувати систему Прозоро, то в ті дні дорожче за Черкаську міську раду курку не купував. Чому куряче філе типу важливе в цьому контексті? Тому що це, по суті, найдорожчий лот в структурі харчування. Так говорить, на Житомирщині відділ освіти купив філе по 158 гривень за кілограм, тоді як у Житомирі м'ясо купують по 165 гривень за кілограм, на Вінниччині – 144 гривні за кілограм. Натомість на Миколаївщині купують за 200 гривень. Не зовсім коректно порівнювати, да, там, з ціною філе в магазині, але разом з тим логістика, доставка цієї курки не може займати там 40 гривень кілограм коштувати. Яка реальна вартість цієї доставки? Мав би встановити ринок, конкурентні торги. На жаль, цих конкурентних торгів не було, тому що був один учасник. Але, знову ж таки, департамент освіти, як замовник, він протягом багатьох-багатьох років робив систематично все для того, щоб обмежувати конкуренцію. Тетяна Недвело, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. На Укрпошті сьогодні погасили серію марок, присвячених 70-річчю створення Черкащини. Замовник, колекціонер та головний архітектор обласного центру Віталій Чорнуха. Розповідає, вирішив надрукувати 460 марок за власні гроші. На це спрямував 20 тисяч гривень. Виручені кошти від продажу, говорить, віддасть на допомогу ЗСУ. Вартість поштового блоку – 600 гривень. Конверт з однією маркою – 100. Використані 6 сюжетів природнього багатства та архітектурного багатства нашої Черкащини. Використані роботи заслуженого художника України Олександра Хапкіна. Марочка дуже цікава, марочка дуже цінна для колекціонерів, тому вони сьогодні прийшли сюди в 6 годин ранку, зайняли чергу і думали, що будуть її продавати. От не завтра, ну, на жаль, її будуть продавати завтра. Марка цінна. А у мене це Черкаська область, це ще було 50 років в Черкаській області, 20 років назад. Просто в мене залишилась, цей буклетик залишився. 16 вершників демонстрували свою вправність на кінних змаганнях в Геронимівці. Турнір проходив у трьох групах, в залежності від віку та рівня підготовки їздців, розповів його організатор Андрій Пономарьов. Як все відбувалося, бачила Марія Гаврилян. Для 12-річної Анастасії це перші змагання, розповідає, кінним спортом займається півроку. За цей час освоїла базові навички. Через жерті галоп піднімати, на галопі сидіти нормально, то вже більш-менш навчилась. За виступом дочки спостерігає мама Наталія, каже, нервує за результат спортсменки. Ну, і школа до 5 вечора, але ми виходимо раніше, щоб тільки ходити на тренування. Дуже захоплювалася лошадьми, на іграшки були тільки коні. І дуже хотіла займатися всіди з лошадьми. Мені було страшно, що вона піде на лошаді, такі вони великі. От. І ми її не віддавали на лошаді. А потім вона ось їй стала 12 років, і вона вже каже: «Мам, я хочу». Змагання – це стрес як для вершників, так і для коней, розповідає тренерка Катерина Йосипенко. Інколи ми просимо інших дітей там ставати, наприклад, за ті самі стіночки, для того, щоб коні побачили, що тут можуть стати люди, що вони можуть розмовляти, що вони можуть підкидати якісь бумажки. Ці змагання, за словами їхнього організатора Андрія Пономарьова, передусім покликані популяризувати кінний спорт на Черкащині. Перший старт в цьому 24-му році. Тут у нас виходить три групи змагань.
перша – це самі початківці, ви бачили, маленькі діти або дорослі діти, дорослі вже люди, які прийшли до коней вже якби осознанно. Друга група – це вже вершники, які займаються ну, рік, може там плюс-мінус більше, тобто вони вже якби більш досвідчені. А в третій групі, там вже у нас якби, група 5 вершників і всі майстри спорту, чемпіони України, і призери міжнародних змагань, члени збірної команди. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. А більше інформації шукайте на сайті Суспільне медіа. На все добре.